Мені було видіння. Люди палали. Усе зруйновано. Через Атену. Це вона таке робила. Це була я. Ми ж не допустимо цього, правда? Я бачив, що ти виробляв на ринку. І зрозумів, що це ти, Сею. А якби я сказав тобі, що Сієнна – це реінкарнація богині Атени. І тобі судилося стати одним із її лицарів. І як воно бути богинею? Іноді я почуваюсь гостею у власному тілі. Ти готовий розпочати тренування? Лицар Пегас дуже сміливий, скромний і готовий захищати Атену ціною свого життя. Як ти це зробила? Нас очікує війна, якої ще не було. Я маю врятувати вас від неї. Ти думаєш, я хотіла такого? Сею! Його сили, його обов'язок. А вона хоче контролювати їх. Жодна жива душа його не зупинить. Я б радив вам пристебнутись. Думав, ти один тут лицар.